Два тіла у закритих трунах. Страшна картина. Миколу та Наталю знайшли неживими ось у цьому будинку. Першими на сполох забили колеги Миколи, коли той кілька днів поспіль не вийшов на роботу. На телефонні дзвінки він теж не відповідав, тож вирішили шукати чоловіка вдома. Коли співробітники прийшли до будинку, двері виявилися зачиненими, а у кімнаті горіло світло. Та скільки не стукали, їм так ніхто і не відчинив. У вікно вдалося розгледіти. На ліжку аж двоє людей, вони не ворушаться. Коли селяни розбили шибку, вжахнулися. Та Петька вдарив вікно, вдарило нам цей газ такий страшний. Ну, воно було трубний газ. Жара була. Давай визивати міліцію. Давай перед двері виломали. Одні, другі. Та й так впали в хату, попали туди. Так лежали, лежали на ліжку двох. Кохалися. Об'ємку так. Очевидці були неабияк налякані. Тіла чоловіка та жінки були дуже спотворені. Його, її не знати не можна було. Їх знати. Розпухали, тут рука була так, от вона така, як колода була. Востаннє сусіди бачили Наталку за кілька днів до трагедії. Вона йшла до Миколи в гості. Як згодом показала експертиза, той вечір і став для них останнім. 3 дні не було, я ж ходила, я усі кури заганяла, хата замитана. Я думала, що він на машині десь поїхав, а він у хаті. Родичі загиблих не знають, що сказати. Конкретної причини смерті навіть Ростин не назвав. Невідомо від чого. Навіть і в справці з частини теж написано, що невідомо від чого вони померли. Тому що не можна встановити результати, так як вже трупи розлагалися. Миколі було 45, Наталя на кілька років молодша. Жили на одній вулиці. Чоловік сам, а от жінка мала співмешканця. Але при цьому вона частенько заходила до Миколи Одинака. Полковий хлопець був. Воював в АТО. Це в год робили мамі. О, і це жінка така, яка бідна, сирота. Шкода. Ну, любили випити. Не так він, як вона любила. Горілку пили? Бутиль горілку стояли? Горілку. Моторошна смерть закоханої пари, що лежала в ліжку обіймаючись, спровокувала чутки по всьому селу. Говорили навіть про містичний суїцид. Ні, не самогубство, ні. Ну, може й випили, а може газ був відкритий. Та й вони почаділи, бідні. Оце видно, газ горів, а витяжка видна слава. І гарний газ, як то від машини. 3 миші навіть вмерли, лежали. Тут, значить, вже видно чадний газ. За фактом загибелі двох людей у поліції відкрили кримінальне провадження. Перевіряють усі версії. Жодних тілесних ушкоджень, які б могли бути в причинному зв'язку з настанням смерті, на тілах не виявлено. Призначено судову медичну експертизу, яка, можливо, дасть відповіді на запитання щодо причин смерті, у тому числі, чи у результаті отруєння харчовими продуктами, алкогольними напоями або отруєння у результаті викидів чадного газу.